Мешканці 7-го будинку Штурманського провулку вже 2 місяці спостерігають, як їхнє подвір'я із зеленою зоною перетворюється на торгівельні павільйони. Застройщики при розмові з нами неділю тому назад говорили, а чим мішають вам наші магазини, кафе? А ми просто хочемо, щоб вокруг була зелена зона. Ми хочемо, щоб був чистий воздух. Місцеві стверджують, що перед будівництвом домовлялися із забудовником про умови розташування кіосків. Втім, як кажуть мешканці, умови порушуються. Додаються мафи, які не були спочатку затверджені у проєкті. Ми приглашали тут інспекторів із ГЖЕПа, це Лисенко Михайло Олександрович їх присилав, де вони... застройщики заверяли, что никаких ларьков здесь не будет вообще. Тогда эти специалисты написали акт, что тут ларьков нету, и уехали. Все. Ну, после этого сразу же начались здесь строиться ларьки. И вот совсем недавно появилась канализация возле 3-го подъезда. Здесь везде, в этих ларьках, есть канализация. То есть здесь будут туалеты по полной программе. Да? И появилась канализация, и выведены были трубы, и вот... Ми вияснили, що вони збираються там ставити тепер ще далі, продовжувати вот цю зелену зону, далі застраювати ларьками. Домовленість про відстань у 3,5 метри від дороги до кіосків забудовники не виконали. Должна была быть дистанция 3,5 метра, вместо них на отделенную нашу зону. Вместо них нам оставили 2,5 метра, то есть нас как бы уже обманули. А зеленой зоны там не получится, потому что там внизу идут коммуникации. В 70 сантиметров под низом все коммуникации, в том числе наше электричество. Поэтому сажать уже там деревья или что-то уже будет опасно. Місцеві додають, не мають місця для прогулянок з дітьми, бо на подвір'ї будмайданчик і регулярно їздять машини. Діти вийшли вчора, він їде на машині. Я говорю, куди ти їдеш? Ну, тут же ж не можна їхати, тут же діти. Він говорить, ти ж подивись, який у мене номер, і закрий рот. А цей самий Іван говорить, а ти будеш виступати? Будете виступати? Будете в гавесі я їздити. Забудовники взялися компенсувати шкоду від будівництва. Трохи подбали про територію. На подвір'ї встановили лави та зрізали сухостій. І цим, як завіряють мешканці, виправдовують будівництво додаткових об'єктів. Вони говорять, а що ви хочете? Ми вам лавочки поставили, ви повинні чимось пожертвувати. Значить, не буде ніякого озеленення, якщо ви не согласитесь, отут ще літнє кафе. На збори мешканців завітав представник забудовника. Поспілкувався із мешканцями, але коментувати ситуацію на камеру журналістам 9 каналу відмовився. Подождіть, ви ушли? Вашу точку зору хочемо почути. Секундочку. У прес-службі міськради наголосили, що будівництво законне. Забудовник має договір оренди землі і умови його не порушуються. Втім, мешканці ставлять питання, чи не додержуються норм пожежної безпеки при будівництві. Ми встревожені, от весь наш під'їзд, і в частності нижні етажі, встревожені тим, що буде от тут ще один МАФ. Це і по пожежній безпеці. Тут є порушення по пожежній безпеці, має бути сквозний проїзд і необхідно 1,5 метра отступить. Вот здание это должно было быть на 1,5 метра от проезда. Это если по пожарным нормам. За подальшим перебігом подій на Штурманському провулку 7 редакція 9 каналу буде уважно стежити. Стас Конувалов, Андрій Гречников, новини 9 каналу.